Вітаю вас, друзі. Цієї ночі російські мразоти знову атакували Україну ірано-російськими дронами. Російські пропагандисти при цьому дуже раділи. Во-первых, продолжают поступать сообщения из Киева, куда долетели наши беспилотники Киев, Киевская область. За повідомленням повітряних сил Збройних сил України, 32 із 32 ірано-російських дронів було збито. Запускали росіяни ці дрони із населеного пункту Приморсько-Ахтарськ. Там цієї ночі чули звичні для себе звуки. Тільки от є один дуже важливий нюанс. Цього разу дрони летіли не із Приморсько-Ахтарська, а до Приморсько-Ахтарська. Росіяни думали, що вони можуть спокійно і безпечно запускати дрони проти України із Приморсько-Ахтарська, але довелося отримати дрони у відповідь. Якраз і відбуваються дані хлопки. От бабахало. Уже бабахнуло дуже сильно. І ми слышим хлопок соответствующий. До речі, хлопки цієї ночі були також і у Ростовській області так званої Росії. Дякуємо нашому агенту за підсвітку позиції російської ППО. А вот он панцирь стоит. Оксана отработала, походу, молодець. До міста Приморсько-Ахтарськ цієї ночі завітали покращення. Якщо ви раптом не знаєте, де розташоване місто Приморсько-Ахтарськ, то я поясню. Це на Кубані, неподалік від Азовського моря. Там же є військовий аеродром, який росіяни використовують для запуску ірано-російських дронів проти України. Але карма усе ж таки є. Слушайте, что-то розбомбили. Взорвали заправку, наверное. Взорвали. Ми наразі очікуємо на деталі щодо того, що саме там взорвали. Росіяни, звісно, не будуть показувати, які військові об'єкти були уражені, але показали одну розбомблену халупу. Дуже шкода, що росіяни там не лежали під завалами. Вони на це точно заслуговують, особливо після того, як вони ірано-російськими дронами б'ють по українських житлових будинках. Ну, і ще був один цікавий момент. Місцева повідомила, що був потім повторний якийсь вибух, вторинна детонація. Потім в черговий раз, мабуть, спустя минут 20, після першого зриву, можливо, чуть більше, такий оглушительний, прям, от, що називається, з пламенем, такий от розряд роздався. Гадаю, доволі скоро буде більше інформації щодо уражених об'єктів у Приморсько-Ахтарську. Особливо нас цікавить аеродром. Ну, а про саме місто я можу розповісти дуже мало. Там, наприклад, любить відпочивати пропагандистка Сімоньян. Розвагу місцевих там небагато. Переважно усі масові заходи – це просто поховання чергового окупанта. Пам'ять погибшого учасника спецоперації почтили сьогодні в Приморсько-Ахтарську. Та й до слова, прилітало туди також не вперше. Минулого року по Приморсько-Ахтарську було завдано невідомого ракетного удару. І знаєте, напевно, усе ж таки очільник місцевої адміністрації має рацію, коли каже, що у них там, у Приморсько-Ахтарську у тому числі, вже проводиться СВО. А от об'ясніть простим язиком, от чому відбуваються такі хлопки? Краснодарський край також внесений в определену зону, яка відноситься до зони проведення спеціальної воєнної операції. Власне, спеціальна військова операція цієї ночі відбувалася також і у Ростові. Там щось горить. На даний момент ми маємо інформацію, що у Ростовській області горіли щонайменше два об'єкта. Один із них – це так звана нефтянка. Нефтянка, от це НЗНП. За НЗНП вон скорі, пожарки, вон під'їжджають. Другим ураженим об'єктом була електропідстанція, після чого у частини мешканців Ростовської області зникло електрохарчування. Ну і, крім цього, нарушена робота енергопідстанції, питаючи значительну частину міста, і в ці хвилини вже йдуть ремонтно-восстановительні роботи. Українські можливості щодо ударних дронів великого радіусу дії поступово зростають, і атаки масовані також відбуватимуться частіше. І ще учора з чергового
черговим стендапом виступав Владимир Путін. Він сказав, що Талібан – це союзники так званої Росії у боротьбі проти тероризму, при тому, що Талібан на так званій Росії визнаний терористичною організацією. Движення Талібан контролює власть в країні. І в цьому сенсі Таліби, безусловно, для нас союзники по боротьбі з тероризмом. Мені здається, навіть Орвел міг би позаздрити тому абсурду, який відбувається на так званій Росії. Проте основна тема виступу Владіміра Путіна була інша. Він висловлювався, знову ж таки, щодо можливих переговорів між Україною та так званою Росією. Окончательно завершити конфлікт з допомогою посередників і тільки через них. Мені представляється маловірогідно. Владимир Путін відмовився вести будь-які переговори із Україною через посередників. І це, напевно, була відповідь на пропозицію Володимира Зеленського, який якраз днями сказав, що переговори із так званою Росією можливі за участі посередників. Україна може знайти модель, в якій згідно відповідних документів, кроків та мандальності можна знаходити рішення. Модель така була застосована перший раз на прикладі зернового коридору. Своєю відповіддю Владимир Путін показав, що ніякі переговори насправді йому не потрібні. Йому потрібна лише повна, безумовна капітуляція України. І тільки тоді, можливо, він погодиться на переговори, але це не точно. Нам потрібно добитися того, щоб противна сторона согласилась предприняти такі шаги, які являлись би необратимими. І були б приємлими для Російської Федерації. Не торкаючись навіть теми того, що перемир'я, замороження війни – це просто іще один шанс так званій Росії завоювати Україну, мені особисто дуже цікаво, як саме у такому разі українська влада бачить будь-які переговори із так званою Росією, якщо Владимир Путін раз за разом повторює, що йому потрібна тільки капітуляція, він на переговори не погоджується. Ми організовуємо другий саміт миру, і там повинні бути представники Російської Федерації. А хто це буде, ми подивимось. То це буде Путін? А я не впевнений, мені здається, що він боїться виїжджати із Росії. Подивимось, осінь точно усе покаже. Тим часом є прекрасна новина про одного дружка Гіркіна, який вирішив поїхати на тимчасово окуповані території України і скаржився, що українські дрони знищують практично увесь російський транспорт. Скажем так, щоб розуміння було, із 10 машин підбили на прошлой неділі 10. І взагалі за останні кілька тижнів ні одна машина не пройшла. Прекрасна статистика. Дякую вам за те, що ви допомагаєте силам оборони України із цією важливою справою. І ще у дружка Гіркіна було погане передчуття. Я мамі сказав, що у мене є таке предчуття, що можуть бути якісь небольші наслідки. І передчуття його не підвели, тому що він подох внаслідок атаки українських дронів камікадзе. Напевно, все ж таки ані аптечка, ані святая вода йому не допомогли. Взяли, значить, або святої водички, немножко крепкої віри, ну і аптечку. Дякую невідомим добрим людям, які відправили російського окупанта до пекла. Але усі російські окупанти мають там опинитися. Усі російські окупанти мають страждати, калічитись і дохнути. Маю вам сказати, друзі, ще таку річ. Ми зацікавлені у тому, щоб дрони якнайшвидше надходили у підрозділи. Тому вони їдуть у підрозділи навіть тоді, коли ми не встигли їх іще оплатити. Назбиралося дуже багато боргів, майже під 100 мільйонів гривень, тому ваші 2 гривні надзвичайно необхідні. Долучайтеся, допомагайте українському війську.